Погляньте, браття, на цей меч. Він подарований нам, щоб бути символом перемоги. Так жителі Підлістя відтворюють легенду про Богдана Хмельницького, який разом з козацьким військом у 1651 році зупинився в їхньому селі. Роль гетьмана грає Володимир Лопацький. По легенді, Богдан Хмельницький, коли був у Підлістях, саме в цій каплиці для нього козаки її збудували, молився перед походом на Берестечко. І по легенді він заховав такий важкий дорогоцінний меч, який був освячений в Єрусалимі на гробі Господнім. Отут у Підлістях існує така легенда, що якщо її хтось віднайде, то цей меч то собі достане замін гетьманську силу. На фестиваль приїхали троє владик Православної церкви України. Вони відправили архієрейську службу та освятили воду в криниці на території духовного центру. Настоятель релігійної громади села Підлісті отець Юрій Мазурчук розповідає, також вшанували загиблих козаків. Після того, як була поразка, козаки, які вдалося вижити, вернулися сюди і поховали тут там ранених козаків. У нас тут є козацькі могили. Наша Богданова капличка переживала декілька таких часів руйнування. Руйнування під час війни, руйнування під час комунізму. Останнє її відбудували це в 93-му році. В 90-му році почали відбудовувати, і коли трактор працював тут, копавши, попали на таке масове людське заховання. І видно було, що були черепи проломані, ніби як то шаблями пробиті, і були молоді зуби, були білі зуби. Тобто це свідчило про те, що це молоді хлопці. І був такий, прийняли такий висновок, що це, напевно, могили козаків. Бо звісно, що козаків як ховали? Ховали братськими могилами. 91-річний Іван Гуменюк – один із найстарших жителів Підлістів. Чоловік розповідає, допомагав односельцям відновлювати каплицю. Приходив з роботи, ну і ходив сюди допомагати. Підносили камінь сюди, а поки стіни не вимерли, тоді верха робив на каплиці. Ну і так воно життя проходило. Також до 370-річчя побудови Богданової каплиці на фасаді відкрили пам'ятну дошку. Виготовили її на замовлення настоятеля релігійної громади села Підлісті отця Юрія Мазурчука та організатора фестивалю Андрія Левчука. Ми її замовили, виготовили в Ланівцях. Дошка, на дошці зображений логотип нашого майбутнього центру, який тут будемо, ми сьогодні відкриваємо, духовно-історичний центр Богданова каплиця. На фестивалі разом з онукою прийшла Марія Карпенко. Окунаєшся в цю історію і переживаєш разом зі своїми предками, як вони жили, як воювали. Чогось мені тут малюється така картина, як стоять козаки, як тече вода, як вони тут загоюють свої рани, і як їм було важко. Я це все переживаю. І це так для мене неймовірно. І я хочу, щоб мої внуки це теж переживали, теж бачили. Богдана Сарабун, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопільщина.